діджитал воїни, і це наша війна. Ми – це 75 розрядів, заряджених на передачу правди, і кожен на вагу золота. Нас атакують ворожі хакери в сотий, в тисячний раз. І щоразу ми відновлюємося і завдаємо ударів у відповідь. Щоранку ви відкриваєте наші сторінки, і ми як новенькі. Нас неможливо знищити і забанити, адже ми всюди. І ми докладемо до цього максимум зусиль. Factikom.ua, Вікна ТВ, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram. Ми ненавидимо брехню і хайп на чужому горі. Під шквалом фейків ми публікуємо лише те, що перевірили двічі. Бо ми – ваш інформаційний щит. Від початку війни 24/7. У бомбосховищах, в евакуації, під звуки сирен. Наша інформаційна боротьба триває щодня. До перемоги, до відбудови нашої держави. Осмислити те, що з нами сталося. Ми – діджитал-воїни. І це наша війна.